Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо програму «Про головне в деталях». Працюємо у прямому ефірі. Запрошуємо вас долучатися до інтерактивної розмови, адже тема нашого ефіру дуже важлива – це здоров'я. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом ми поговоримо про те, як уберегтися від цієї небезпечної недуги з нашими гостями. Любомир Малофій, директор обласного фтизіопульмоцентру, і Марта Локатир, обласний плештатний дитячий фтизіатр. Цей час у нашій студії. Вітаю вас. Нагадаю глядачам, що телефон прямого ефіру 55-60-19, код Івано-Франківська 0342, тож телефонуйте і дізнавайтеся першими важливі поради. А поки немає телефонних дзвінків, запитаю я, власне, попередні роки було популярно серед журналістів писати про те, що в Україні епідемія туберкульозу. Не знаю, можливо, це десь було перебільшення, не перебільшення. А однак, яка ситуація зараз із захворюванням? Чи можна говорити про епідемію, чи, можливо, вона знизився рівень? У нас в області рівень захворюваності на туберкульоз знизився, але говорити, що епідемію ми подолали так, як вже раз було, що ми подолали туберкульоз раз назавжди, тоді позакривали заклади, позакривали відділення, ну а зараз маємо зовсім таку неприглядну ситуацію. Тим паче, що в державі йде війна, а так, як ми всі знаємо прекрасно, що туберкульоз – це соціальне захворювання, тільки якщо якісь перипетії в суспільстві, в державі, тоді, звичайно, і починається ріст даного захворювання. Коли ви кажете соціальне захворювання, чи означає, що підпадають під вразливу категорію тільки соціально незахищені верстви населення? Абсолютно ні. Термін соціальне захворювання, він не передбачає, що це соціальні групи. А соціум – це є суспільство, тобто це проблема не тільки медицини, а всього суспільства, тобто влади і всіх інституцій, не тільки медицини, а і всіх галузей. І якщо це розуміти, якщо всі разом над цим питанням працюють, тоді буде, звичайно, толкий результат. Тому соціальне захворювання тут не визначає, що соціальна група, а соціум – суспільство. Власне, давайте, можливо, трішки статистики, цифри, кажете, знизилися. Наскільки знизилися і наскільки небезпечним раніше було? І, можливо, з чим пов'язано зниження? Зниження пов'язане з тим, що ми або добре діагностуємо, або первинна ланка, тому що зараз це прерогатива первинної ланки, саме це ті люди, які безпосередньо працюють в селі, які в поліклініках, тобто це є первинна санітарна медична допомога, або недовиявляють, тому що зниження в нас буквально... Взагалі захворювання на туберкульоз – це на 13 випадків в цьому році, верніше, ну, ми говоримо за 17-й рік, менше, ніж у 16-му році. Захворювання на туберкульоз там взагалі в нас тільки на одного хворого менше, але нас тривожить ситуація, що у нас 20 випадків деструктивного туберкульозу у нас більше, тобто деструкції легень. Це говорить якраз про те, що ми погано виявляємо. Чому погано виявляємо? Тому що зменшилась кількість профоглядів, тобто те, що раніше було на передньому плані, воно зараз десь трошки відійшло на другий план. Тому ми от в минулому році почали тісну співпрацю із первинкою. От, ми проводили спільні навчання, спільні медичні ради, де трошки вчимо наших колег діагностиці ранній, ранньому виявленню туберкульозу, тому що найбільше зустрічаються з цим захворюванням якраз вони. Фтизіатри – це вже фахівці, які лікують. Тобто до них вже діагностованих хворих приводять пацієнтів, яких вже ми лікуємо. А от вчасно виявити, вчасно діагностувати – для того, щоб не було поширення і на ранніх стадіях, коли туберкульоз абсолютно 100% виліковується, оце є питання номер один зараз. Власне, про раннє виявлення, ну, можливо, ще саме пані Марта розкаже про ситуацію серед дітей, наскільки важливо там перевіряти і виявляти на ранніх стадіях, а потім поговоримо більше про форми власне, і про методи. Ну, доповнюючи Любомира Степановича, хочу сказати, що ситуація по захворюваності серед дітей є лакомусовим папірцем для ситуації по захворюваності серед дорослого населення. Якщо брати глобально, то
наша область, як і подорослих, показниках подорослих захворюваності, так і по дитячій, не знаходиться ні на останньому місці, і це впродовж останніх кількох років, по-моєму, років 5 ми так по самій серединці знаходимося. Захворюваність дитяча в області вдвічі нижча, як захворюваність по Україні, серед підлітків втричі нижча. Але колись ми, як навчалися в медичному вузі, і наші корифеї вчили, якщо з'являються нетипові для дітей форми туберкульозу і нелегневі форми туберкульозу, це свідчить про зміну характеристики захворювань у дорослих. Тобто збільшується кількість занедбаних форм туберкульозу. Що мається на увазі? Оце, власне, деструкція, тобто руйнування легеневої тканини. Тому що, якщо вчасно виявлений туберкульоз, він виявляється під час профольду як у дорослих, так і у дітей. Якщо ж він виявляється на стадії, коли вже є руйнування легеневої тканини і масовий викид мікобактерій туберкульозу в оточуюче середовище, тоді погіршується якісна характеристика захворювання серед дітей. А саме з'являються форми туберкульозу позалегеневі. Це туберкульоз кісток, туберкульоз інших органів і систем. Ну і найкращим, найефективнішим способом профілактики – це є первинна специфічна профілактика туберкульозу на третій день від народження кожної людини. Так було і, сподіваюся, так буде. І в підтвердження своїх слів хочу сказати, що специфічною профілактикою туберкульозу займаємося не ми, як країна бувшого Радянського Союзу, а займається в цілому світі. Тому що на консультації в мене бувають діти, народжені і в Канаді, і в Америці, і в Португалії, і в Данії, і в Франції, і в ближчому зарубіжжі – Чехія, Словаччина. Тому ці країни мають керовану інфекцію, вони вчасно вакцинують дітей, і тому у них немає такої високої захворюваності. І культура, скажімо, суспільства, культура наших співгромадян повинна теж йти вдогонку не тільки в досягненні якихось матеріальних благ, які є в Євросоюзі, а також треба виховувати себе бути здоровим. І в основному наша робота як в фтизіатрії, чи дитячих, чи дорослих, це основою є, це профілактика. Чим краще побудована профілактика, чим більше вона має матеріального забезпечення, не тільки, скажімо, фахівці і знання їхні, то тоді буде ефективніша профілактика, тоді буде знижуватися захворюваність або інфекція, принаймні, буде керованою. І ми би хотіли, щоб зараз йде реформа в медицині, сімейні лікарі, ну, можливо, з часом так і буде, що повинні призначати своїм підопічним не чекати їх, коли вони прийдуть і будуть надавати вже медичну допомогу, а будуть кликати на планові профілактичні огляди. Ну, взагалі-то, я так думаю, і Любомир Степанович, як наш керівник, ми за тим, щоб людина має бути мотивована до того, щоб бути здоровою. Бо якщо вона не має можливості отримати вчасну профілактику, немає за що полікуватися і жити, то і важко бути мотивованим. Це от, тут теж є це як комбіноване питання. Тут не все залежить тільки від медицини, це залежить від суспільства, в першу чергу від держави, від політики держави. Ну, я, можливо, скажу таку банальну річ, але та держава має майбутнє, яка дбає про своє майбутнє в вигляді здоров'я дітей. От, коли ви кажете про політику держави, що саме мається на увазі? Чи забезпечена, скажімо, наша область рентген-апаратами достатньої кількості? Чи є чим діагностувати, перевіряти? Ну, почнемо, що я вибачаюся, Любомир Степанович, але я скажу таку річ. Я вам сказала, що первинна профілактика, найпростіше, це має бути вакцинація. А у нас через те, що у нас минулого року, позаминулого року були перебої з вакциною БЦЖ, ми маємо наслідки вже в 2017 році, тому що 50%, тобто з 18 дітей 9, захворіло у віці до 3 років тільки через те, що не були щеплені вакциною БЦЖ. Так, вакцинація не дає 100% гарантії, що в майбутньому людина не захворіє, але вона не захворіє на важкі, невластиві дитячому віку захворювання. Так само це стосується і в повному обсязі забезпечення такими діагностичними тестами, як туберкулін. І якщо своєчасно проводиться ранній відбір дітей, які мають підвищений ризик, робиться профілактика, ну, а вже потім людина, коли стає дорослою, тоді стають актуальними от флюорообстеження. Це Любомир Степанович вам детальніше скаже.
Чи достатньо в області ситуації? Ну, можливо, як журналістка спрощую. Ви запитали про державну політику, то хочу сказати, що державна політика якраз недостатня в даному плані. Тому що останні, скажімо так, державні такі потуги були, це 2008 рік, коли централізовано закуплялося рентген обладнання, різна діагностична апаратура на рівні міністерства і розподілялася по областях. Потім це все скинули на місцеві бюджети. Ви знаєте, що на місцевих бюджет завжди грошей мало, не вистачає навіть людям на зарплату, особливо, що стосується бюджетниками. Тому, звичайно, є проблеми у забезпеченні. От. Тому бажано би було, щоб не місцеву тільки владу всі проблеми скидували, але повинна бути, так як ми говоримо, державна політика, то на рівні держави, на рівні Києва, на рівні міністерства повинно бути питання номер один, тому що, як би не було, в світі вже про туберкульоз, в принципі, забули. І в нас були такі випадки, коли люди приїжджали з-за кордону, де були на роботі, і там просто не вміють лікувати туберкульоз. На жаль, але воно так і є. От. І великі кошти направляються якраз з-за кордону для того, щоб люди наші лікувалися тут. Щоб ми були, скажімо так, як бар'єром таким між Європою і між Східною Європою, тобто з республіками чи тепер державами пострадянського простору. От. Ну, але я кажу ще раз, що місцева влада є розуміння, є допомога, але цього недостатньо, тому що це досить серйозне питання, об'ємне зараз. Якщо раніше достатньо було тільки рентген-апарату, тепер потрібні комп'ютерні томографи, яких у нас, на жаль, допустимо, в фтизіатричній службі поки що немає. Да, ведеться робота над тим, щоб вони були, і місцевою владою ведеться така робота, але щоб це було на рівні держави, це було трошки простіше, трошки швидше, і, бо це не малі кошти. А є загалом державна програма боротьби з туберкульозом? Є. Є, але, чи, на жаль, ще один чинник, який говорить про те, що, на жаль, але наше міністерство не приймається цими питаннями, така програма тільки розробляється. Ми в області ще в минулому році її прийняли на рівні обласної ради, тому що ми переживаємо за ці питання. На рівні ж держави це тільки зараз розробляється, в нашій Верховної Ради не затверджено. Так, є таке, але, на жаль. Якщо говорити про обласну програму, що вона передбачає і чи може, скажімо так, лікар дійти до, напевно, найвіддаленіших таких і гірських пунктів, і загалом, власне, обстеження в місті, обстеження в районах, наскільки є різниця і наскільки забезпечена якість послуг? Ну, якість послуг – це якраз те, що я говорив, що до людей йдуть, тому що не фтизіатр ходить по хатах, не фтизіатр проводить обстеження, а якраз первинка. Тобто це є сімейні лікарі, це є дільничі терапевти, це тобто ті люди, які на первинній ланці займаються кожний день. Це ФАПи, сільські лікарські амбулаторії, дільничі лікарні. От якраз ми з ними почали в минулому році працювати над питанням тим, що вчимо їх основ, скажімо так, ранньої діагностики і виявлення туберкульозу, що не просто прийти до людини, але є певні тести, які треба провести, які треба розпитати і знати про кожну людину. І, звичайно, тоді це буде результат. На жаль, ми поки що ще цього від них не в повній мірі маємо, такі, як би хотілося, але над цим питанням працюємо. Що стосується по забезпеченню? Забезпечення у нас нормальне, бо лікувати вже ми маємо чим. Це не 11-й рік, коли не було препаратів, коли дійсно були проблеми і в перебої постачання. Зараз лікування туберкульозу у нас достатнє, лікування безкоштовне, так, то, що держава взяла на себе і допомагають країни Союзу в лікуванні туберкульозу, це так. Тому що всі препарати є безкоштовні, хворі лікуються безкоштовно, отримують безкоштовно препарати. От. Ну і, але проблема друга, що у нас зараз виникають форми резистентні, тобто ті, які вже стійкі є до тих препаратів, які зараз є. І от залежності від форми резистентності, то і лікування збільшується. Якщо до лікування простого чутливого туберкульозу на даний час це вартість десь 3,5 тисячі, то уже туберкульоз із поширеною резистентністю – це порядка 350-450 тисяч гривень на лікування такого хворого. Тобто ви собі уявляєте, які це колосальні затрати йдуть. Ну, дякувати Богу, поки що держава і глобальний фонд, і ті донори, які допомагають нам,
кошти такі виділяються і препарати закуповуються, і вони зараз є в достатній мірі. Я нагадаю глядачам, що по цьому прямому ефірі, тож телефонуйте, телефон студії 556019, код Івано-Франківська 0342. І тоді пропоную плавно перейти до теми, і, власне, як уберегтися звичайній пересічній людині від туберкульозу, який, можливо, є поради і побутові, і медичні, і за яких, скажімо, за яких підозр варто негайно звертатися до лікаря, щоб обстежуватися, чи просто потрібно обстежуватися кожного року? Обов'язково. Обов'язково, тому що, як би не було, ви знаєте, ми повинні навчити людей дбати про своє здоров'я і бути здоровими. На жаль, система, яка була раніше, вчила наших людей навпаки бути хворими, тому що кожен старався правдою і неправдою утримати групу, за цим іде відповідна економічна підтримка, тобто мають певні якісь виплати, інші. А зважаючи на те, що в такий час, коли і з роботою сутужно, і інші моменти, тому люди не думають за здоров'я. За кордоном, навпаки, то, що ми вже говорили, там держава дає преференції людям здоровим. Тобто, якщо людина ходить регулярно на медичні огляди, ходить до лікаря, не лікується в аптеці, а лікується в свого доктора, в якої в карточці описано, що так, вона кожен рік звертається, кожен рік проходить обстеження повне, неформальне, як у нас, що як маєш знайомого лікаря, прийшов з ним, поспілкувався, каву попив, в карточці написали, що здоровий, а потім, як грім серед ясного неба. А звідки взялося, як я був лікаря? Але чи обстежувалася та людина? Та не обстежувалася, тому що люди наші, на жаль, але не навчені дбати за своє здоров'я. Тому зараз основною метою нашою все ж таки є те, щоб люди проходили і обов'язково. Якщо навіть на кожній роботі, це однозначно, що кожного року, навіть у нас в закладі, хоча заклад і спеціалізований, раз в рік обов'язкове медичне обстеження всіх, хто працює в закладі. Немає значення, чи це лікар, чи це медсестра, чи це простий працівник, чи це водій, чи це я, як, допустимо, керівник, але ми всі зобов'язані пройти обстеження. В тому числі і рентгенологічне повне обстеження, для того, щоб знати, чи, не дай Бог, немає якихось проблем. Симптоми, які можуть наштовхнути на думку про те, що може бути вже туберкульоз, це 2-3 тижні кашель, який не лікується. Нічні потовиділення, тобто коли людина вночі потіє. Субфібрильна температура, тобто низька температура в вечірній нічний час, це 37,1, 37,2. Це є загальна слабість, втрата апетиту і втрата ваги. От якщо є такий комплекс таких симптомів, таких змін, людина повинна обов'язково звернутися до лікаря для того, щоб пройти обстеження. Саме прості і банальні, це в нас золоте правило, пройти рентген обстеження і здати мокроту на мікроскопію мазка. Якщо це відкидається, значить тоді шукається друга причина. А загалом для того, щоб, можливо, якісь поради, щоб не стати жертвою туберкульозу, чи харчуватися, можливо, як правильно, який правильний спосіб життя? Харчуватися обов'язково. Тому що, допустимо, лікування вже хворих на туберкульоз, воно складається, воно є двохкомпонентне. Тобто воно складається з двох чинників. Це лікарські препарати протитуберкульозні і повноцінне харчування, тому що одно без другого результату повноцінного не дасть. Тому обов'язково хворим таким потрібна особливо білкова їжа, це молочні продукти, м'ясні продукти. От. Що необхідно пам'ятати? Пам'ятати те, що не треба боятися хворих, вірніше, пацієнтів, які вже лікуються, тобто які, допустимо, знаходяться в наших клініках. Вони вже є безпечні у епідеміологічному плані. Треба боятися тих людей, які є невиявлені. Тобто найчастіше, де люди можуть інфікуватися, це в місцях, де багато народу збирається. Тобто це в театрі, в кінотеатрі, в гіпермаркеті, в тролейбусі, в літаку, в поїзді. Тому що коли багато, а ще якщо серед цих людей є людина, яка пчихає чи кашляє, і коли люди не вміють ще себе поводити, бо коли пчихає, то так, що все повітря і ті крапельки слизу, а в них можливі і збудники туберкульозу, летять на всіх оточуючих. Тому ми і наших пацієнтів вчимо. Є таке поняття, як культура чхання і культура кашлю. Тобто, що повинно затулятися, повинно мати платочок. Чи якщо навіть нема платочку, а щось стається, то тильною рукою закривається рот і ніс, і людина повинна відвернутися, щоб на оточуючих не виділяти те повітря, яке під час чхання чи кашлю виділяється. От. Крім того, не лікуватися в аптеці.
Тому що у нас як тільки щось, от кашель, температура, інші якісь речі, не до лікаря йдуть, не питаються фахової поради, прибігають в аптеку, дайте мені від температури, дайте мені від кашлю, дайте від головної болі. І аптека, звичайно, лікує, тому що вона робить гроші. То повинні вже від цієї такої прочної практики відійти і ліпше думати, дбати за своє здоров'я, прийти до фахівця, пройти невеличкий той курс обстеження і знати, що в тебе все нормально і спокійно. Чи якщо навіть, не дай Господи, почалися якісь початкові проблеми, вони дуже швидко і дуже легко лікуються. Тому що запущена форма туберкульозу лікується до 20 місяців. Тобто це практично 2 роки. І то, якщо людина не систематично лікується, перериває лікування, то весь той попередній етап лікування, він йде на нівець, тому що виробляється резистентність до мікобактерій. Ці вже препарати, якими людина лікувалася, вони вже не діють, вони вже ефекту не дають. І тоді підібрати препарати, знайти оптимальний курс і знайти оптимальні препарати для такого пацієнта є дуже проблемно і дуже складно. Тобто те, що я вже на початку говорив, що тоді виникає поширена резистентність до протитуберкульозних препаратів. Пані Марто, ваші побутові, можливо, поради, як оберегтися? Ну, я доповню Любомира Степановича в тому плані, що от, я вже говорила, що діти є лакмусовим папірцем. І як можна спрофілактувати? Коли, перше, це не треба відмовлятися від постановки проби МАНТУ. Це є специфічний діагностичний алерготест. Це не є вакцинація, це не є щеплення. І воно не несе ніякої шкоди здоров'ю дитини. І тим більше, що алерген вводиться не всередину в організм, а внутрішкірно. Але проте за результатами проби МАНТУ ми можемо виявити не тільки загрозу захворіти даної дитини, бо МАНТУ робиться тільки згідно протоколу до 15 років обов'язково, а ми можемо виявити також через дитину джерела інфекції. Що ми маємо на увазі? Коли дитина за показами звертається до нас на консультацію, ми крім того, що всебічно обстежуємо дитину ретельно, ми обстежуємо обов'язково рентгенологічно батьків. І минулого року у нас через позитивні проби МАНТУ у дітей в області було виявлено 134 джерела інфекції. Тобто люди ходили на роботу, ходили по вулицях, не знали, що вони хворіють на туберкульоз. Чому не знали? Тому що поки що скарг не було, чи часу не було, чи можливості не було. Можливо, десь люди їздять на заробітки. І найчастіше це люди, які не проходили рентгенологічне обстеження більше як 2 роки. І коли дитина потрапляє до нас на обстеження, обов'язково є обстеження. Ну, в основному це мама і тато, але ще краще всіх дорослих членів родини, які проживають з дитиною в соціумі. Тобто з тою пробою МАНТУ можна уберегти в майбутньому дитину від захворювання на туберкульоз і виявити ще в її оточенні людей, які би могли доходитися до занедбаних форм туберкульозу. Ми після МАНТУ робимо по показах і до 18 років, але після 18 років проба МАНТУ не є актуальною, тому що 99% вже після 18-річного віку є інфіковані. Раніше чи пізніше кожна доросла людина інфікується, тому що найбільш поширеною формою туберкульозу це є туберкульоз легень або органів грудної клітки. Тобто є можливість виділення в оточуюче середовище збудника туберкульозу. І ми, ходячи по вулиці, часом не знаємо, біля кого сидимо в транспорті, чи летимо в літаку, чи в театрі, чи після кого п'ємо в кав'ярні, з якої філіжанки каву. І тому загроза захворіти є. І в основному після 18 років хворіють ті, якщо правильно збирати анамнез і думаючи, лікар аналізує причини захворювання і логіку розвитку даного захворювання в дорослому віці, виявляється, що або батьки відмовлялися безпідставно від постановки проби МАНТУ, або ж пройшли пробу МАНТУ, але не дійшли до спеціаліста, щоб завершити, дообстежити дитину і щоб дитина ця отримала профілактику. Ну, на жаль, буває таке, що часом або не було лікаря,
в тому населеному пункті, або лікар не досить уважно віднісся до того. Тому ми теж схвильовані тим, що на сьогоднішній день одна третя районів області недостатньо або взагалі не забезпечена туберкульозом через відсутність фінансування, тому що це йде з місцевих бюджетів. Якщо в 2016 році у нас завдяки пробі МАНТУ було виявлено 90% дітей, тобто вони були виявлені з формами туберкульозу, властивими дитячому віку. Вони лікуються легко, швидко і захворювання проходить безслідно. Тобто дитячий організм повністю виліковується і залежно від того, яка форма туберкульозу була, там залишкових змін немає. А цього року у нас ситуація гірша, тому що були райони, в яких похворіли діти, не були забезпечені туберкуліном, діти не були своєчасно обстежені. І є таке поняття, як самозвертання. Коли вже пацієнт звертається, і в нього є скарги, це означає, що дільничний педіатр чи сімейний лікар щось продивився, батьки, можливо, прогнали, лікар міг і скеровувати людей на обстеження до лікаря. Ну, вони не дійшли. Ну, треба бути наполегливішими в цих питаннях, тому що в кінцевому результаті мої колеги мені не дадуть брехати, що батьки дуже часто відмовляються, не бояться підписуватися під тим, що відмовляються. А тоді, якщо стається біда, то вони звинувачують оточуюче середовище. Ну і ще такий нюанс хочу сказати, що що за хвороба. Є у нас соціальні групи ризику, є медико-соціальні і медичні. І от є така особлива група, це медичні групи ризику. Це крім того, що повинна бути певна налаштованість як в дорослих, так і в дитячих вузьких спеціалістів, а саме ендокринологів, ревматологів, людей, які займаються вродженими вадами дітей, тому що саме ці захворювання дуже люблять іти, особливо цукровий діабет, в тандемі з туберкульозом. І фактично не тільки сімейний лікар чи педіатр має пильнувати за своїм пацієнтом. Коли вже особа має цукровий діабет, то вона більше часу звертається до ендокринолога. І це вже, так би мовити, вже певною мірою є відповідальність ендокринолога. Дуже часто особи, які приймають тривалий час гормональні препарати, то є так звана форма стероїдного туберкульозу. Тобто, я вже говорила, що захворіти може кожен, тільки інфекція чекає сприятливого ґрунту, сприятливих обставин, які би були поштовхом для розвитку хвороби. Тому, якщо у військового спеціаліста є такі хворі, з тих, що я перерахувала, то вони повинні теж пам'ятати про те, що є ризик захворіти на туберкульоз. Я ще згадала за вади розвитку, але в основному це є вади серця вроджені. Це теж тандем з туберкульозом, особливо тетрада фало. У нас в області за 35 років моєї роботи було троє дітей. Ну, прогноз таких дітей з тетрадою фало, якщо вони не оперовані, песимістичний, звичайно, але двоє пацієнтів дожили до 30-річного віку, поки що живіно, але в них був туберкульоз. Дякую вам за розмову, дуже важлива інформація. На жаль, час ефіру обмежений. Я закликаю всіх наших глядачів обов'язково провірити і дбати про своє здоров'я, і зробити проби і пройти рентген, тому що насправді це все дуже важливо і не варто легковажити своїм здоров'ям. Дякую за розмову, запрошую на свої студії ще. Дякую. І вам дякую. Багато важливих тем, що обговорити. Глядачам бажаю гарного вечора, побачимося о 19:15.